Другий рік хмельничанин Андрій Полушкін з дружиною та двома дітьми живе у будинку з пошкодженим дахом та міжкімнатною стіною замість опорної. Вона є спільною для всіх кімнат і виходить на вулицю. Будинку понад 100 років і тонка стіна вкрилась тріщинами через рух транспорту, що проїжджає повз, каже власник. А почалося все у 21-му році, коли другу половину будинку викупив підприємець Олександр Іскрицький. Він подзвонив нам, ми з ним зустрілися, і він говорить, що я буду будувати магазин, тобі переживати немає чого, я зроблю незначну реконструкцію будинку, показав фотографії, я вам надам, які справді взагалі не викликали якоїсь там занепокоєння чи ще щось. Там була незначна перебудова. Ось. І коли тут розпочалося 2 роки назад це будівництво, дивлюся, що за три дні частина будинку була взагалі знесена. Під час демонтажу підприємець зачепив також комунальні мережі сусідньої триповерхівки, говорить її мешканка Надія Бондаренко-Зелінська. Коли я запитала співробітників, що вони роблять і взагалі, яке вони мають втручання, мають право втручати в роботу комунальних мереж, вони значили нам, сказали, ми будемо переносити, значить, люк і всі інші комунікації. Кажу, тобто, ви що, є представниками органів влади. Під час знесення своєї частини будинку підприємець не надав ніяких пояснень, каже Андрій Полушкін. Після того вони з дружиною стали звертатися у всі можливі інстанції з вимогою зупинити роботи, які шкодять їхньому помешканню. А також надали розголос у цій справі у місцевих ЗМІ і подали до суду. Ухвалою Хмельницького міськрайонного суду будівництво заборонили. З тих пір Олександр Іскрицький на своїй території не з'являється, каже Андрій Полушкін. Ми зверталися, подали 2 позови в суд. В одному позові це про відшкодування завданої шкоди. Судовий експерт порахував збитки. Ось і другий позов про припинення будівництва і скасування всіх документів на будівництво. Телефоном коментувати ситуацію з будівництвом підприємець Олександр Іскрицький Суспільному Хмельницький відмовився. Пояснює це тим, що нині перебуває за кордоном. Я дуже пробачаюся зараз в Англії. Все, прекращаємо розмову, бо я за кордоном. Все. Андрій Полушкін говорить, ухвалою суду рік тому йому призначили будівельну експертизу, яка досі триває. Через це навіть за власні кошти робіт з відновлення на території він проводити не може. В установі, якій суд призначив провести експертизу, телефоном нам розповіли, що в межах досудового розслідування пояснювати про тривалість та деталі засобам масової інформації не можуть. Сам власник говорить, готовий відкликати судовий позов, якщо сусід відбудує йому стіну і дах і в подальшому будуватиметься на відстані. Діана Колесник, Віктор Кривий, Суспільне новини, Хмельницький.